3,7 мільйона доларів в сейфі у людини, 840 тисяч євро, майже мільйон, 20 тисяч фунтів, 230 тисяч гривень, чомусь 100 шекелів. Це пам'ятачам віднабрав. Але знаєте, в чому драма? Це брат судді Вовка. І якби він був, я не знаю, суддею там, чи бізнесменом, чи ще якимсь, але він, пане Олеже, він заступник начальника контррозвідки. Ну, мені здається, що це. Тоді хочеться спитати, а чим ця людина займалася в житті? Чому у нього в сейфі лежать такі гроші? Він заступник начальника управління служби зовнішньої розвідки України. Так. І ці гроші були вилучені на конспіративній квартирі розвідки. Тобто вони навіть використовували квартири, службові квартири розвідки для своїх корупційних справ. Щоб там ховати гроші. Дивіться, і це ви говорите. Так хто їм дає? За да, що я? От дивіться, людина зовнішньою розвідкою займається. Да? Да, вона навіть взятки не може брати. Де вона їх бере? І за що? Але до цього був адвокатом. А за що бере? Ви чули його? За що? Хай слідство розбирається за що. Я про інше хотів сказати. От уяві собі, розказують, бідна країна. На пенсії немає, на зарплати немає. У якогось рядового адвоката, навіть якщо він співробітник служби зовнішньої розвідки, в сейфі 5 мільйонів доларів. Під час війни? Да. Да, хоч під час війни, хоч не під час війни. 5 мільйонів доларів у сейфі. Тому коли вам розказують, що ми бідна, нещасна країна, і нам треба позичати в Міжнародному валютному фонді гроші, бо ми не можемо заплатити зарплати пенсії, плюньте їм у рожу. Тому що ми не бідна країна, ми пограбована країна. Тому що якщо у цих корупціонерів грьобаних по 5 мільйонів доларів лежить у сейфі, порахуйте, скільки в районах, в обласних центрах лежать. Якщо все це вилучити, да, і зібрати, це, подивіться декларації, які вони оприлюднювали. 60 мільйонів доларів готівки. Як вони сплять? Як вони свої жопи тримають на тих горах грошей? Як вони взагалі сон у них береться спати на таких горах грошей? Це показує тільки одне, що це пограбована країна і треба негайно все це міняти. Негайно міняти країну, міняти економіку, розстрілювати їх, а не панькатися з ними. Але по закону, а не по безпреділу. Міняти закони і за оті 5 мільйонів доларів к стінки і публічно розстріляти. Тому що і тоді не будуть брехати. Хоча б для початку по 20 і по камерам, розумієте? Дивіться, дай дві камери. Ну, завтра обере суд міру запобіжного заходу, через два дня вийде під залог. От і все. От вам і камери. Ви згадайте, скільки тих шоу було, скільки їх затримали. Потім виходять під залоги. Мільйони, десятки мільйонів платять залогів. І ніхто не питає, де ви взяли ці гроші. Наша країна – сильна, достойна країна. Вона сьогодні в руках корупціонерів. Зверніть увагу, 2 роки нова влада, яка розказує, що бореться з корупцією. Он вам то контрабандісти, яких вони знають в лісо, тільки чомусь ні один не сидить цей контрабандіст. То адвокати, так звані адвокати, а насправді рішали з мільйонами доларів у сейфах на взятки суддям для того, щоб рішати. Так в мене питання, де деньги зін? Де боротьба з корупцією? Я про яку боротьбу з корупцією ви говорите? Якщо при вашій владі мільйони доларів по сейфах у рішал лежать. А можете уявити, скільки десятків мільйонів доларів лежать у тих, хто рішає більш масштабні питання? Так у кожного. Потрібно просто піти і, може, до Міжнародного валютного фонду не потрібно звертатися. Я про те вам і сказав. Може, у нас в сейфах лежить. Я про те вам і сказав, що всі розмови про те, що ми не можемо прожити без МВФ, і маємо виконувати його. Все це розмови для бідних. Ми можемо прожити і без МВФ, якщо житимемо без корупції. Тому що головна проблема нашої країни – це дурість, коли ми обираємо на посади Бог знає кого. І корупція, коли граблять цю нещасну країну. І все.